Не дивлячись на військовий стан в Україні, одеські злочинці продовжують порушувати закон. Так, правоохоронці затримали 22-річну містянку, яка торгувала наркотичними речовинами. Зустріч відбулася на вулиці Семена Палія. При собі правопорушниця мала 15 згортків з метадоном, а під час обшуку оселі знайшли ще 9. За скоєне дівчині загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. В Одесі також затримали чоловіка, який утримував мережу гральних закладів без ліцензії. З підпільного казино поліція вилучила комп'ютерну техніку, телефони, касові апарати, а також зароблені гроші. Розпочато досудове розслідування. Наразі вирішується питання запобіжного заходу підозрюваному.